По-перше, дякую вам дуже, що ви не показували цього далі, тому що на ніч таке дивитися взагалі неможливо. І сьогодні ми маємо Страсний четвер. А це дияволізм, на мою думку, сатанизм чистої води. Я вам процитую Аристотеля, якось сьогодні так цитується багато. Коли тобі кажуть не шанувати батьків своїх, ти нічого не доводь, ти просто карай. Тобто це така ситуація, коли нічого не треба аналізувати, не треба обсмоктувати, не треба розглядати з різних боків. Треба просто карати. І карати дуже жорстко. Тому що це зі сфери туалетного хамства. Це зі сфери біблійного епізоду, коли син глумиться з батька. І саме тому ми маємо оцю деапелітивізацію, вибачте за термін, коли власне ім'я хама стає загальним поняттям. А у нас це хамство винесено в розряд публічної і навіть державної політики. Тому що саме з 95-го кварталу вийшла оця миша, про яку я вже сьогодні говорила, і оце вона гасає цілою країною у своїй хамській наготі. А це його поплічники, це його шобло. Це одна колона глуму. Отже, на глум реагують тільки одним – жорсткою карою. Чи цей закон, який ухвалено поспіхом, щоб заскочити у вагон президентських виборів між першим і другим туром, розв'язує цю проблему подальшого глуму над українською мовою, українською історією, а вже тепер і українською наукою? Чи цей закон розв'язує цю проблему? Ні. Тому що закон відтерміновує штрафи на скільки років? На 3. То нам треба ще чекати 1,5 року до того, щоб когось почали просто штрафувати за те, що він хам. І він знущається з найсвятіших речей. Звідси це все і випливає. Тому ваша редакція була з того, ну, скажімо так, шокована. Бо ми не задіюємо ті механізми, які мають це припинити. Якщо наше суспільство не готове чинити обструкцію тим покидькам, то мусить бути в країні ядро, яке буде давати у морду їм. А у морду можна давати різними методами. Може бути хук боксерський, звичайний, а може бути такий закон, який ми з Михальчишином, ще раз наголошую, зареєстрували у Верховному тераріумі, бо це важко назвати Верховною Радою. Ще в 2013 році кримінальна відповідальність за зневагу до національних символів і української мови. Уявіть собі, оця тварюка лиса, одна з другою, в українському віночку, за це посаджена би була до тюрми. І я би йому довічно носила збірники українських народних пісень, а ще й українську класику. Ось так треба зреалізовувати заповіт Аристотеля. Не обговорювати, а різко карати. Пан Данилюк, коротко. Я коротенько відреагую. Ну, взагалі, там 95-й квартал – це... Там дуже такий дивний рівень гумору, я його взагалі не сприймаю. Але щось занадто часто вони якось проводять аналогію з проституцією. От мені просто цікаво. Вони про себе весь час. Кожен показує те, що він собі носить. От, ви просто дивіться. От я думаю, про що б про це би сказав Фрейд? Саме про себе він і сказав. Да, тому що ну, люди, які фактично там бігають, там принижуються на корпоративах, ну, скоріше себе от, відчувають трошки такими, от, саме такими. Та? І тому намагаються зараз якось компенсувати власне такий комплекс, енергії, комплекс даної повноцінності на чомусь, що вони, в принципі, ну, ніколи не дотягнуться. Інша справа, що вони працюють на публічну площину, і вони, очевидно, розраховують на якусь реакцію аудиторії. Вони ж розуміють, на кого вони працюють. Вони розуміють, що це матиме якийсь, очевидно, ну, відклик, комусь це сподобається, тому що ну, не жартували б вони про те, що не зайде публіці. Так? Тому от в цьому, ну, в цьому теж питання. Тарас Чолій, будь ласка. Коли ми говоримо про
сучасну українську владу, то її важко назвати прозахідною. Я її швидше, ну, так трактую, як проросійську владу в Україні сьогодні. Це, зокрема, президент, уряд і більшість Верховної Ради. І не лише, можливо, ментально це є люди проросійські, тому що, очевидно, виросли в парадигмі совєтської такої культури. Це навіть не російська класична, це совєтська така брутальна культура. І для них це є дуже природньо сміятися з українців, тому що вони зробили це все життя. Але я не думаю, що ці люди, які сьогодні є при владі, а вірніше ті, які керують тими, що є при владі, є глупі люди. Я вважаю, що оця ситуація з Ківою цим і ось цей 95-й квартал, який, очевидно, є традиційно інструментом, тому що КВН – це був інструмент КДБ з висміювання певних речей, які були невигідні системі. Очевидно, цю роботу і продовжує 95-й квартал в Україні, деградуючи, висміюючи українську національну ідею. Тому що влада президента Зеленського, його монобільшість від початку, як вони, їх народ український мудрий обрав, займалися тим, що деморалізували український народ, підмінювали поняття, нищили інститути і інституції. І сьогодні, власне, вертаючись до теми внутрішнього, зовнішнього ворога, ми розуміємо, що Росія – це екзистенційний ворог України впродовж цієї нашої історії. І Російська Федерація веде тотальну війну кожен день супроти України, супроти інших держав, де Росія прагне реалізувати свої інтереси. Натомість, а український ворог, у великій мірі, це не від дурості. Це є свідомо інтегрована п'ята колона, це є агентура ФСБ, яка працює на демонтаж української держави зсередини. Тому що об'єднану націю важко взяти в збройний спосіб, тим більше ми маємо сьогодні безпрецедентну, я вважаю, підтримку західних наших союзників, які показують Росію на своє місце. Натомість українська керівництво української держави сьогодні робить все для того, щоб знівелювати ту західну підтримку, щоб розсварити українців всередині, щоб підмінити поняття і насправді тим самим працюючи на користь ворога. І завершуючи, спосіб Зеленського зараз втримувати увагу і ця пропозиція зустрічі з катом українського народу Путіним, як на мене, говорить про те, що все-таки наш президент ментально вибирає, а можливо не лише ментально, про російський шлях розвитку нашої держави, проти чого сьогодні протистоїть велика частина українського народу. І я впевнений, що це зелене непорозуміння, ця миша, а як пані Фаріон влучно зауважила, це мене. Але дуже важливо нам зараз розуміти, де є цирк, де є театр, а де є справжня боротьба всередині української держави проти українців, на жаль, за великої участі людей, які є в українській владі. Ну, от ви про гумор сказали дуже влучно. Знаєте, існує ж легенда, що відомий радянський фільм «За двома зайцями», який спочатку був знятий повністю українською мовою, потім його переозвучили і українською залишили розмовляти лише персонажів, скажімо так, з сумнівною репутацією, а інших персонажів безсумнівної репутації переклали російською. Свирид Голохвастов, здається, так, як правильно він розмовляв українською. Лев Скоп, що ви вважаєте з приводу такого схожого, до речі, гумору, знаєте, де 95-й квартал українців покаже? Те, що я подивився, це вже все-таки результат, знаєте, посіяний результат. Я 15 років попрацював, от зумисне не будемо акцентувати на назві вузів, не будемо акцентувати на людях, які це мені говорили. 15 років я попрацював вищій школі при Незалежній Україні. У нас різні студенти вчилися. Знаєте, і вчилися східняки, ну, москалі вчилися, агресивні москалі. І коли я робив зауваження, а він насміхався, українська культура, провінційна, коли я, ну, вступав в конфлікт як викладач, на бік студента ставали професори. Галичани, корінні галичани, які ходять в греко-католицьку церкву, чи там ну, переважно греко-католики. Особливо греко-католики. Суть не в тому. Казали, ти робиш конфлікт. Насмішка з української національної культури. Я кажу, номер один національна культура. Люди, які не знають національної культури, вони, що, це не нація. Викладають італійське мистецтво, любе, оце культура. Ну, це є жертва Радянського Союзу. І оці люди, які були лібералами, і є вони далі, вони не пощезали, вони тихо сидять. Розумієте? І це виснять. То, що рагулі дивляться,
Це друге питання, то, що всі квартали, оці, я навіть не знав, що такий фільм «Свати» і «Твосі свалі», я навіть не знав, бо жив, виявляється, на космосі. А всі рагулі приходили, а такий гарний серіал. Ото ж я чув там від них. І вони сміються з себе. Люди на селі завтра Пасху підуть святити. Ти розумієш? От. І розумієте, це висліт. Нам просто, поки ми не зрозуміємо, що національна культура номер, ні, не треба італійську, і не треба російську вчили ми. Італійську вчили культуру. Якщо ми не будемо знати класики, ну, історію це саме, ми ж не знали історії. Я взагалі не знаю. Знаєш, от про Батурин, коли я знав? Пізно знав. То там десь Батурин. Знаєте, зараз номер – це національне виховання. Коли буде людина національно вихована, знаєте, і буде за велику честь загинути за Україну. Ми запитали львів'ян, як вони вважають, наскільки добре в нас в Україні влада захищає українську мову. Давайте послухаємо. Думаю, що зовсім недостатньо. Я думаю, ну, що в нас тут на Західній Україні ще якби не йшло, що чуть-чуть мова українська ще так, ну десь там вже трошки далі. Це вже... Як би, на вашу думку, повинна влада була захищати українську? Ну, я думаю, більше якось пропагувати, більше якось, ну, підтримувати, більше, не знаю, каналів більше українських давати. Недостатньо, особливо в восточних регіонах. Як би повинна влада захищати українську, на вашу думку? Ну, я думаю, що починати з дітей. Більше в школах все ж таки вивчати, ну, історію України теж вивчати краще. На мою думку, що все-таки влада робить все можливе для того, щоб забезпечити, ну, наявність просто мови в нашій країні і всякою мірою її підтримує. Що саме робить? Ну, все-таки прийняття цього закону, я вважаю, неодмінно це позитивним рішенням, так як це допомагає все-таки якимось чином зробити мінімальний оплот для нашої мови. Я вважаю, що недостатньо. Ну, досить багато російських популістів зараз в Україні розвелося, які відстоюють інтереси російської мови. Певно, що недостатньо. Та певно, що недостатньо. Ми згадали про виступи 95-го кварталу. І я, зокрема, ну, ми його зараз показувати не будемо, але є отакий також пам'ятний виступ, на жаль, пам'ятний, так, про Львівську обласну раду. Це так було років 9 тому, здається, пан Гірняк тоді був вже депутатом, то, можливо, і вас стосувалося, де 95-й квартал, ну, так, знаєте, вони показували Львівську обласну раду такими, знаєте, от, я перепрошую, використаю визначення пан Лев Ваше, такими рагулями, так? Які сидять собі там і називають вулиці. В шароварах вулиці. Зразу. Так, але і всі вулиці хочуть назвати іменем Степана Бандери. 9 років тому телеканал «Інтер» абсолютно зовсім інше сприйняття українців того, що може зробити. Тоді ще мало хто догадувався, що може зробити Російська Федерація, але вже тоді оце українство якимось чином 95-м кварталом висміювалося. Минає 9 років і ми маємо бордель, де українською, щирою українською відповідають. Перша частина запитання. Ви тоді пам'ятали той виступ? Ображались в обласній раді на такий виступ? Я пам'ятав цей виступ. Я не дивлюсь 95-й квартал, але я хочу повністю підтримати Левка Скопа. Все починається з самосвідомості і самоповаги. От навіть сьогодні, не пам'ятаю, хто сказав, але говорилось про те, що це ображає мешканців Західної України. А чому Західної України? А чому не всієї України? А теза, яка була запущена ще років 7 тому, це, я вважаю, це одна з тез інформаційної війни про те, що Львів – це найбільш україномовне місто в світі. Чому? Так ми українізуємося. От мені дуже приємно, я перечора спілкувався зі своїми друзями з Сєвєродонецька. Вони спілкуються українською мовою. Не такою, як в Галичині, але українською мовою. Мені приємно, я зараз дуже часто буваю в Києві, що все більше і більше людей говорить українською мовою. Не за рахунок влади, всупереч швидше. І ми не за рахунок влади, а всупереч. І ми повинні все робити. І ми повинні все робити, щоб виховати ту самоповагу. Знову ж таки, повертаюся до того, що говорив пан Скоп. Як сприймали українців? Хуторяни, рагулі, в шароварах. От так сприймали. От я не дивлюсь 95-й квартал, але сьогодні, знаючи, що це питання буде сьогодні обговорюватися, я цю передачу прослухав. Жах. Зал сміється. Я прослухав це. Це жах. Це так само, як тоді про обласну раду, про Бандери. І сміється з України. Люди, Володя, хто сміється? Розумієш? Тому ми повинні все робити. Те, що я сьогодні вже говорив, про те, що дуже сильно загальмувалось. Ми повинні починати, це Ленін говорив, а треба цитати Леніна деякі знати і використовувати, бо це ворог, що найбільше мистецтво – це і мистецтво кіно.
От рік 14-15 почали оці фільми потужні видавати. Звітам треба, треба піднімати самоповагу. Самоповагу, що ми українці, що ми самі круті, ми українці. У всіх сферах. І в сферах історичних, і в сферах сучасних героїв, і в сферах шістдесятників, і в нас є такі герої. Ми повинні піднімати ту самоповагу. І тоді ми не будемо сміятись з таких ідіотів. Але, звичайно, за такі речі політичну відповідальність понесе і президент України. Я пригадую, коли він йшов на інаугурацію, він з оцим недорослий Кошовим підскочив, поцілував його в чоло. Зараз, як би там не було, його асоціюють з 95-м кварталом. Це дуже брудний гумор, чи дуже негарний гумор. І тому ключове питання, даючи, скажімо так, рецепт, ми повинні працювати над нашою самоповагою. Оксана Юринець і пан Андрій, так. Я, може, як депутат якраз 9 років тому цього скликання, це якраз пані Ірина, бо я був депутатом міської ради. Я скажу, ми тоді рішення, які продукувалися, це було перед Майданом, це були рішення, які дали можливість все ж таки робити зміни в країні. І, знаєте, ну, сміється той, хто сміється останній. Я сподіваюся, що на якомусь з РНБО заборона діяльності такої балалайщини буде все ж таки так само одним з рішень. Це, напевно, буде один з правильних рішень в інформаційному фронті. Тому що ти можеш себе не любити і не поважати, але ретранслювати, пропагувати і поширювати, от за це треба буде відповідати. Це точно прийде. А що стосується питань того, наскільки це все змінюється, знаєте, на мене колись теж дивились дивно, а ви з Західної України, знаєте, коли я просила там в НАТО дати можливість виступати українською. Ми зараз маємо можливість вести документацію і все в НАТО українською мовою також. Тому мені здається, що це крок поступово м'якої сили, яку треба нав'язувати. І якщо ми не будемо цього робити, цього не буде. Але це крок за кроком, ми все одно рухаємося в напрямку, коли все ж таки гідність – це буде і твоя мова, твоя культура, твоя історія. В інший спосіб зберегти себе як націю в нас немає. Тобто це єдино правильний шлях. І добре, що ви сьогодні заторкаєте цю тему. Але дуже важливо, щоб ми кожен на своєму місці в різний спосіб намагалися на це впливати. І робили свою роботу. На правах безкоштовної реклами є чудові гумористичні колективи, які роблять патріотичний український гумор. Це ті самі колеги з студіо, їхній проект «Наші безрачі», де була Ірина Фаріон в гостях. Це ВІП Тернопіль. Не буду зараз всіх перелічувати, але мені здається, що є вже хороший, якісний, проукраїнський патріотичний гумор. Пан Купичин, потім Ірина Фаріон. Що стосується мови і держави, що ми робили для мови, як ми її захищали, і як ми її просували, як ми її популяризували на східних теренах нашої держави. Я там вже знаходжуся 7 років, спілкуюся. До речі, хочу на захист цих людей сказати, в мене є багато друзів в Маріуполі, Мангуші, в Одесі, Харкові. Вони російськомовні. Але вони надзвичайно люблять свою країну, вони готові за неї померти, і кожен день вони борються за нашу державу. Погоджуюсь, мова абсолютно, мені би хотілося, я би був самою щасливою людиною, якщо б така ідилія і така одноголосність була у всій країні, як у львівській студії. Але, на жаль, воно не так. І скоро на 30-му році незалежності ми маємо визнати, що саме більше для популяризації української мови на сході України зробив Путін, коли почав агресію проти країни. Тому що більшість цих людей сказали, від сьогодні я буду старатися вивчати і працювати і говорити українською мовою. На зло. Держава в цьому плані зробила дуже-дуже-дуже мало, а можна сказати, абсолютно нічого. Тому що навіть коли йшла війна і коли ми зайшли в Мар'янку, на нашій підконтрольній українцям території, ми були змушені дивитися канал «Звізда», канал «Росія», жодного українського каналу. Це під час війни, під час військових дій. Тому нам треба працювати, працювати і працювати. Сьогодні нам треба всім, в першу чергу, стати пліч-опліч, відбити і захистити свою державу, а потім сідати і розбиратися, чому так сталося, чому проти нас відбулася агресія, з яким гаслами заходив ворог на нашу територію. І розбиратися, і працювати в тому плані. Ірина Фаріон. Ви
Якщо маєте що додати, або йдемо на десерти. Ні, я можу додати унісон тому, що сказав пан, який сидить поряд зі мною. Це Іван Липа ще свого часу казав, що большевики під час тих подій 17-21 року зробили для українців несамовиту послугу. Бо тільки після того, коли більшовики пішли війною на Україну, Грушевські і Винниченки здобулися на четвертий універсал. Бо інакше б вони не здобулися. Вони би були тими ліберастами, які сьогодні у нас при владі, про яких говорив Лев Скоп. Це перше. Друге, тут багато говорили люди про те, про історію, і пані шановна, яку ви опитували, говорила про дітей, що в школі мало того всього. Шановне панство, треба перестати загортати це все в папірчики і називати імена і прізвища тих людей, які призвели до такого катастрофічного становище історії у школах і вишах. Тобто Сергій Квіт, чи як він там називається, це був той міністр освіти, якого привів Майдан, хай би він такого ніколи не робив. Першим указом Квіта було скасування української мови і історії України у вишах як обов'язкового предмета. Ви уявляєте? Те, що запровадив Вакарчук у 2006 році чи 2009, я не пригадую, Іван, бо про того Пінчуківського говорити не будемо. Так? То прийшов той і скасував, ось вам міністр освіти від середовища соросят і ліберастів, він скасував світоглядово базові предмети. І ті ректори, які чекали на це скасування, вони відразу виконали цю вказівку. Звісно, що деякі виші відбили це, і, зокрема, політехніка також відбила. І у нас студенти слухають історію України. Чому історія України має бути у вищій школі, а не лише в середній школі? Та тому, що свідомість студента готова вже сприймати ці історичні реалії, тому що студент третього курсу, першого ще ні, бо то ще дитячий садок. Студент третього курсу вже усвідомлює, що історія його держави – це історія його мами і тата. Це історія бабці і діда. Це історія насправді його дітей. Так от Квіт це забрав і просто рекомендував предмети історія України і українська мова. Це диверсія проти України. Ми можемо реготати зараз дебіла Києва, від нього нічого не візьмеш. Але я висловлюю публічно зараз запитання до Квіта, який очолює агенцію з питань якості освіти. Це катастрофа, якщо люди з таким мисленням будуть очолювати ці агенції. Далі, а тепер підручники з української мови. Ліля Гриневич, хто у нас злив предмет історії України з всесвітньою історією? Скажіть, будь ласка, наші діти в 5 класі, які отримують підручник? Там написано дитині в 5 класі історія України? Ні. Там написано вступ до історії. І що дитина читає в цьому підручнику? Дитина в цьому підручнику читає, що мовляв, вона вчить всесвітню історію, і Україна там навіть крапелиночкою не присутня. Далі, що робить Гриневич далі? Гриневич створює так звані експертні комісії, експертні ради. Що роблять експертні ради? Експертні ради перевіряють підручники на предмет присутності там національної ідеї, про що говорив пан Чулій. Є там національна ідея, треба звідтам забрати. Підручнику для 5 класу вступ до історії написано, що українська мова солов'їна. Що робить експертка з Херсона на прізвище Остапенко? Пише: забрати українську мову солов'їну, бо, мовляв, інші народи не мають солов'їної. Ось це трагедія, яка дала основу для 95-го кварталу і плодить далі глядачів 95-го кварталу. Тобто, не буде історичної свідомості, не буде мовної свідомості, не буде національної української держави. Бо те, що сьогодні є, це квазі-олігархічне утворення. Ми можемо себе тішити тим, що ми маємо державу. Але насправді вони підважують дві найосновніші колони нашої держави. Одна колона – це культура, яку спохаблює 95-й квартал, як агентство ФСБ, це стопудово, це те, що ви говорили. А друга колона – це освіта і наука, на яку вони запустили бомби вже, ракети влучили у нашу освіту і науку. І навіть до такої міри, що знайшовся якийсь з поганою психікою чоловік, який почав свої дипломи палити. Розумієте? Тобто вони розраховують на тих людей з дуже нестійкою психікою і плодять власних геростратів, коли людина починає заперечувати власну працю, бо якогось дурня вивели на арену. Насправді це диверсійна діяльність Російської Федерації через Медведчуків і інших недоумків. Суспільство має це розуміти. І кожного дня дитині втовкмачувати, що ти, дитино, є тому, що твої діди і прадіди воювали. Будемо воювати, будемо мати. Сильна держава буде тільки тоді, коли буде сильна армія. Тому якщо ця миша хоче їхати на перемовини, але я б її в клітці закрила, то перше, що ця миша має сказати котові – сильна армія. Це найосновніше, що ми маємо робити в державі. І податок маємо на сильну армію збирати в першу чергу з олігархів.